Привіт! Ну що, продовжуємо наш вогнегасник. В останньому відео я сказав, що сьогодні ми будемо робити хайполі, але насправді ми будемо уточнювати блокаут, тому що зараз у нас дуже така спрощена версія. І зробити з нею одразу хайполі нас не вийде, тому що замало інформації. Тому продовжимо просто уточнювати деталі, додавати якісь форми всередині нашого силуету. Тому можемо починати. Погнали. І перед тим, як продовжити сам моделінг, я хочу показати штуку, якою дуже часто, в принципі, користуються. Це Image as Plane. Ну, раніше вона так називалась, зараз тут цієї штуки немає. Це, скоріш за все, аддон, але чомусь я теж його в аддонах не знайшов. Давайте ще раз. Image as Plane або щось таке. Image Packer to Mat. Ну, тобто я не бачу зараз цієї штуки в 5-му блендері. Можливо, його прибрали, але замість цього є в нас у вкладочці Add Image. Є декілька варіантів. І ось Mesh Plane — це якраз те, що нам треба. Давайте візьмемо зображення, наприклад, ось це. Його просто експортую зараз. Де тут у нас кнопочка експорту? Save, Export, Select Image. І давайте його засунемо в наші рефи. Контент сюди. Раз, два. Так. Є. Взяли, обрали зображення, і він закидує це якось такий плейн. Можемо тепер зайти сюди, в шейдінг, і обрати в background, в Object Color Texture. І в нас появляється наш вогнегасник одразу в правильній пропорції, що дуже-дуже зручно. Можемо поміняти шейдер на більш світлий. І давайте його повернемо, щоб він стояв як треба. Розміри можемо теж пофіксити. Давайте його поставимо в 0. І по такому зображенню можна швидко підправити якісь форми. В принципі, можна було з нього починати будь-який моделінг. Але. Маємо, що маємо. Тому, давайте просто по цій картинці трошки підрівняємо вже те, що ми зробили. Так, мені треба тільки ось ця частина поки що. Ага. Так. О. По суті, нам треба тут трошки опустити. Це підняти. Це збільшити. Дуже-дуже приблизно покажемо, як воно має бути. Не будемо один в один повторювати, звісно. Так, тут зробили, виділили, збільшили трошки радіус. Я думаю, що тут теж можна трохи збільшити. Тут можна опустити, тут можна отак. Окей. І ручки теж, звісно. Ручки теж ми порухаємо. В цілому видно, що ручка в нас не просто пряма лінія, є ось такий ізгиб невеличкий, тобто на ось цьому місці. Так, зелений кольор щось взагалі не видно. Як тут поміняти його? Я люблю ось такий, блакитний. Ось тут в нас є точка згибу, невеличка. В принципі, можемо її одразу зробити. Єдине, що ось це я приберу і отак зроблю. Так, прикол цього зображення ще в тому, що воно не зовсім якби
Ортографічне, тобто це не чіткий вид збоку, є невеличка перспектива. Чому як це я зрозумів? Я бачу верхушку, наприклад, нашого вогнегасника, тобто під кутом. Я бачу верхушку цієї ручки. Ну, тут навіть історія не про те, що тут перспектива, а просто, що камера не стоїть прям ідеально збоку, а більше так зверху. В принципі, тут в мене зображення ідеального збоку немає, наскільки я бачу. До речі, за рефи дякую Софії. Додаткові. Так, ну ось це наближено до бокового, але знову тут перспектива є. Ми бачимо ось цей згиб. Так? Якби це була ортографія повністю, то тут була пряма лінія. Ну, коротше, маємо, що маємо, це не критично, в принципі. Тому рухаємось далі. Трошки-потрошки уточнюємо нашу геометрію. Ця ручка теж, вона трохи має таку форму цікаву, тобто не пряма лінія, а йде якби отак, потім ізгиб, ще один ізгиб і ще один ізгиб. Зроблено це, я так розумію, для того, щоб краще тут тримати рукою. Ну, це насправді не те, щоб дуже якась очевидна і необхідна штука в такій конструкції. Я думаю, без цих ізгибів ми теж змогли спокійно тримати ручку. Якось тут, наприклад, да, просто пряма лінія. Ну єдине, що в кінці в нас да, завороти, да. Але давайте зробимо, чому ні? Якщо нам пропонують. В принципі, зайва деталізація це завжди. Ну, не завжди, але дуже часто на плюс іде, ніж на мінус. Так. Невеличкі згиби. В принципі, ці згиби можна абсолютно спокійно вже на стадії хайполі додати. Так. Окей, тут ми підрівняли. Ось ця ручка, до речі, вона налазить на нижню. Бачите, вона її якби закриває. Там всередині йде нижня ручка. Тому давайте це теж одразу і покажемо. Ось так воно йде десь. Так, і згиб ось цей, він ось тут. Десь так. Тут теж не просто пряма лінія, тут теж є невеличка, якби, така сходинка, давайте її зробимо. Ну, цю, напевно, не буду робити, тільки ось так. І тут трохи ще доведемо сюди, і отут можемо зробити такий чамфірочок. Ну, тобто, бачите, додаються просто додаткові деталі поки що по силуету, і потім ще додам всередині силуету теж додаткові всякі прикольні штучки. Так, тут давайте теж зробимо ось цей момент. Так, давайте по корпусу, по самому балону, да? Так як в нас під кутом це все діло, то я думаю, що тут, в принципі, те, що ми зробили, воно повністю підходить. Ну, якнайменш на даний момент мене влаштовує. Тому тут ми міняти нічого поки що не будемо. По конструкції самій є питання. Зараз до цього ми дійдемо. Тут я трошки ширше зроблю. Давайте глянемо, як воно збоку виглядає, точніше, спереду або ззаду. Ну так, да, вона така більш широка. Так, є в нас ще тут да, додаткові картинки, є ось такий реф. Чун-чун-чун. Я думаю, що достатньо. Десь так, і ось тут отак. Окей. По трубці. Давайте трубку десь кинемо теж ближче до рефа. Зробимо її товше. Товстіше. Так. Сабдівчик кинули. Оп. Додали точечку.
Тут трубку можна ще товстіше зробити, я думаю. Десь. Скільки в нас? 0,83, давайте 0,9 округлимо. Коти лізуть на стол. Заважають робити контент. Так. Тут у нас інша трубка. У нас інша трубка на цьому рефі, тому. Так. А я брав ось цей, да, за основу в плані самої трубки і ось цього виходу. Тому, по ідеї, вона має бути ближче все ж таки. Ближче. Тут дві різні конструкції, де кріпиться сама труба. Тому давайте оберемо. Давайте оберемо ось цю. Так, тут трошки загиб фіксимо. Ну, насправді одразу ставити, скажімо так, в позу, да? В позу наш вогнегасник не принципово. Ми можемо змоделити, наприклад, цю штуку прямо, абсолютно, та повністю прямо змоделити, десь її поставити, потім порухати вже на фінальній стадії хайполі. Можемо одразу, в принципі, поставити, як вона має бути, тому що об'єкт не складний. Якби це був, наприклад, я не знаю, частина зброї якоїсь, да, де кожна деталь зазвичай дуже така механічно-індустріальна і виконана, там, не знаю, з складної якоїсь техніки. Ну, я маю на увазі технічно складно виконана, тобто там на станку якомусь вирізана або ще якось вилита одним таким шейпом, то там, звісно, варто реально ставити чітко по центру об'єкту в нульових координатах, там вирівнювати, щоб просто простіше було внести якісь фікси. Наприклад, тобі щось не сподобалось. От, наприклад, я зараз закінчу цю трубку, а виявиться, що я хотів там симетрично, не знаю, по колу пустити якісь складні елементи. І робити це в такому варіанті було б дуже-дуже незручно. Коли в мене є ось такий варіант, я просто роблю там, наприклад, з однієї сторони якусь штуку, там, не знаю, екструд, грубо кажучи, просто там роблю ось так симетрію і все. І там дублюю ще так, там це все велдю. І потім знову ставлю в позу. Це було б, звісно, логічніше. Тут в даному етапі в нас абсолютно елементарна штука, да, конусоподібна. Тут якісь кріплення, все. На цьому вся історія закінчена, і немає сенсу нам щось тут насправді вигадувати. Давайте все ж таки трохи тонкіше зробимо нашу трубочку, тому що вона на цьому рефі не прям така вже й товста, як тут. Ну, мені так здається, якнайменше. Так, і я думаю, що... Ну, давайте поставимо цю трубку ще раз, як вона має бути. Це я приберу поки що. В теорії, як воно може йти, якщо дивитися на рефах в нас немає, на жаль. Збоку, якщо дивитися, ну, можливо, вона йде чітко ось такою дугою, можливо, якщо дивитися з цієї сторони, то труба може йти якось отак. Якось отак, і потім вставляється оця штука наприкінці. Не знаю. Давайте зараз спробуємо трошки її ось тут підігнути, щоб не було прям абсолютно рівної такої історії. Десь отак, я думаю, буде достатньо. Пум-пум-пум. Давайте отак. Отак. Тобто вона йде рівно, потім починає плавно згибатись, іде. І так доходить до самої нижньої частинки. Що є кайф, в принципі, мене влаштовує. Окей, кріпиться вона тут, тобто на
рівні цього кільця, яке ми зробили. Кільце в нас знову ж таки знаходиться трошки вище центру. Я його зробив, мені здається, занизько. Давайте його піднімемо десь сюди. Відповідно, ця штука піднімається теж. Це можна опустити. Тут можна підняти. Тут ще опустимо. Так, ну десь да, на цьому рівні воно кріпиться. Цю пластину можна ще трошечки ширше зробити. Отак десь. Окей. З трубкою, значить, з трубкою. Давайте її трохи коротше зробимо. Давайте я намічу, де в нас йде стик. Тобто місце, де входить сама труба. Ну, умовно, ось це піде в нас під стик. Тобто ось цією лінією я показую ось це місце, да, грубо кажучи. Ось це. Так, вже синій не так сильно видно, тут краще видно його. Окей, хай буде синій. Так, давайте, напевно, повністю так підніму. Все ж таки, мені здається, що вона вище. Давайте трохи ширше зробимо, щоб у нас було місце, де вставляється труба. Трубу в кінці теж ми вирівнюємо, тобто, щоб кут був більш рівний ось тут, на місці стику. Так, півот поставимо на початку. І слідкуємо, щоб у нас тут нічого не пересікалося, тому що воно не має пересікатись, по суті. Давайте ще ближче його до балону поставимо максимально. Так, ось це місце поки що видалю. І тут я хочу все ж таки ширше зробити. Вихід сам. Так, вихід нас, ще раз, десь досюди доходить. Місце стику в нас буде таким. Трошки ширше, отак. Знову трубочку. Підкоректуємо. Підрегулюємо. Ту-ту-ту-ту-ту. До речі, будь ласка, в коментарях напишіть, чи зручно, коли ось так на другій половині екрану йде PureRef, а на лівій частині йде те, що я моделю. Там. Я можу, в принципі, перенести на інший монітор референси, мені буде зручніше, але не знаю, чи буде вам так зручно. Тому тут треба фідбек невеличкий. В принципі, я не знаю, наскільки вам потрібно дивитися на ці рефи, але я думаю, що коли я щось позначаю, наприклад, і вам краще видно, що я маю на увазі, і ви плюс-мінус можете орієнтуватися, яку частину я моделю, або наскільки я попадаю в реф. Ну, тобто, мені здається, що це корисно, да, дивитися на рефи, в принципі, під час відоса. Так. Я думаю, що приблизно така картина нас влаштовує. Тут ще підрегулюємо, щоб все було чітко в центрі. І трошечки вужче зробимо трубку. А тут трошки довше. Є. Є. Так, можемо показати швиденько, як тут у нас іде ось ця історія. Блін, я згадав. Так, а чому в мене вимкнувся скрінкаст? Коротше, я тут додав кнопочку ось цю, яка показує Окей, але... все, її видно, окей. Супер. Чомусь не зберіглося те, що я її ввімкнув. Можливо, варто зберегти ще раз. Налаштування. Ну, тепер, по ідеї, має бути видно. Ага, не зовсім. Закриває. Так, закриває, так. Чи можу я... Area. Set origin.
Не знаю, що значить set origin. Давайте в центрі. Якщо в центрі буде ок. Я думаю, що в центрі буде краще, тому що справа зліва буде моє обличчя. Окей. Сподіваюся, це корисна історія. Так, швиденько покажемо, де в нас іде кріплення цієї труби. Ну, що в нас тут, по суті? Просто така скоба йде. Та і все, нічого тут замудрьоного немає. Десь вона тут закінчується. Чікс. Чікс. Все. От така штука. Все зрозуміло, все понятно. Тут можна отак от робити додатково. Кліпнемо нормал, щоб було видно краще з цієї сторони. А можемо товщину просто зробити, да і все. Отак от, бемс. Ну, я думаю, що краще, якщо вона буде аж десь сюди заходити. Буде логічніше. З точки зору конструкції. Да, піде. Поки що на етапі блокауту можна так і залишити. На хайпольці підкоректуємо все це діло. Давайте відділимо цю штучку. Хай буде теж окремим об'єктом. Так. Мені здається, що воно все ж таки трохи вужче, ніж ця. Так, тут ми закриємо. Тут ми закриємо. Або можна зробити цю ширше, не знаю. Давайте цю вужче, я думаю, що так буде простіше. Упс. Давайте отак зробимо. Зробимо трохи вужче трубу. 75. Ой-ой. Не в ту сторону. 75. 0,7. Просто 0,7. Ага, ні, це забагато. 72. Так, а тут ми поки що так залишимо. В принципі, мене влаштовує. Робимо товщинку тут. Давайте глянемо, наскільки товста ця взагалі штука, якщо в нас є реф. А рефу в нас немає, як воно зсередини. Ну, я думаю, що там класичний пластик якийсь, не дуже широкий, не дуже тоненький. Давайте такий. Поки так. Окей. Там пропрацювали, рухаємось далі. Сама складна і деталізована частина це в нас верхня. Давайте глянемо, як краще її зробити. Варіантів в нас декілька. Мені, в принципі, підходить ось цей. Тут нічого не зрозуміло. Єдине, що побачив ось цю частину, да, як воно тут екструдами йде. Що там знаходиться, без поняття. Тут те саме. Тут більш-менш, але знову, як там стикується ця історія, не зрозуміло. Звісно, можемо додумати, щось придумати. Ну, тут видно, в принципі, зверху труба йде просто пряма, яка приварена до цієї всієї конструкції. Окей. Тут взагалі просто. Ось така йде штука, та розвилочка. В принципі, теж мені подобається. Не хочу запарюватись сильно, щось там вигадувати.
Так, окей. Є в нас отакий ще реф, теж непоганий. Тобто основна ось ця штука, потім тут так. Тут знову трубка. В принципі, теж непоганий варіант. Мені підходить. Тут трошки складніше, бо є якісь додаткові ось такі кільця. Тут додаткові екструди. Не те, щоб я таке не вмію робити, просто якщо можна зробити простіше, чому не робити простіше, правильно? Тут в нас не зрозуміло, тут в нас теж якась солянка, щось гайка якась здоровезна. Не подобається, в принципі, візуально, як воно виглядає тут. А от для чого це кільце, я не розумію. Не розумію, для чого воно тут. Сама по собі конструкція зрозуміла. Більш-менш. Так, це чужа робота. Тут не зовсім ясно, як воно йде. Це ручка. Ну, от ручку добре видно, як воно там кріпиться, да? Ось цей механізм. Це окей. Як воно йде. Тобто закінчується ручка у нас ось тут, да? А ось ця частина це вже корпус, наскільки я розумію. Давайте зробимо наступним чином. Зараз 2 секунди на подумати. Тут взагалі ізі. Циліндр. І там ще один циліндр. Клас. Ось таке я люблю. Мені ось цей варіант подобається, простенький. Цей ні, не хочу. Ось цей мені теж подобається. В принципі, взагалі візуально подобається ось цей вогнегасник. Такий стильний, ну, верхня частина стильна, прикольно виглядає. Звісно, ми зробимо вже таку ручку, так як почали її. Але ось цю конструкцію, наприклад, можемо заграбастати собі. В принципі, що і зробимо. Наприклад, у нас іде ось цей циліндр, в який входить трубка. Окей. Далі нижня частина, понятно, іде, під'єднується до вогнегасника. Тут якийсь екструдик іде додатковий для чогось. Зверху плашечка кладеться, понятно. Збоку ще один циліндр, який йде до манометра. До речі, манометр, а не барометр. Як я думав. Так, далі. З іншого боку, скоріш за все, буде якась. Зараз. Де тут була картиночка? Якась отака історія. Тобто йде манометр, проходить, і на іншому боці просто якась отака піпка. Напевно, залишки цього тиску він випускає через цей отвір. Я так думаю. Так. І верхня частина стикується теж таким квадратом, грубо кажучи, який має теж переходики, тобто екструдік отакий, да. Знову циліндр, в який встикається болт, да, наскрізь, щоб утримувати цю ручку. 2 ручки, точніше. Ось це, що не знаю, якась закльопка, напевно. Або щось подібне. Ну, в принципі, ручка прикольна. Не така проста, як ось ця, наприклад. Да? Тобто тут, грубо, 2 циліндри входять в один циліндр і все. Ніяких екструдів, нічого додаткового. Не така проста, як ця. Це теж проста, в принципі. Коротше, давайте на цій зупинимось. Не будемо довго мучити ні мене, ні вас. Окей. Вирішили. Окей. Якщо я роблю такий варіант, значить мені треба манометр трохи змістити в бік. В принципі, що і краще, бо мені не дуже подобається, що він в центрі стоїть. Завжди, якщо щось стоїть в центрі, або абсолютно симетричне, це не дуже прикольно з точки зору дизайну. Це вже така теорія пішла. Трохи корисної інформації. Тому завжди додаємо по можливості асиметрію, хоча б мінімально. Для того, щоб не було занадто скучно дивитися на картинку. Окей. Здвигаємо манометр.
З екструдами я, в принципі, згоден. Мені теж цей варіант більше подобається, ніж цей, не знаю чому. Тут просто як для чогось додаткові екструди, які насправді не несуть ніякої, на мій погляд, важливої функції. Тому давайте просто зробимо як тут. Насправді, ось це місце мене цікавить, чи це зварка, чи ні. Ну, я не думаю, що зварка буде такою прям широкою, хоча насправді на цьому рефі видно, що воно як приварено. Тут просто лінія, ну це теж зварка, скоріш за все. Так, я думаю, що це все ж таки зварний шов. Просто тут він доволі широкий, напевно. Давайте зробимо, що це зварний шов. Я думаю, ми закинемо це все діло в ZBrush і там ще пограємось. Пограємось з нашим асетом в зебрі. Так, ось ця вся історія опускається на цю. Тарантан. Так, місце стику, да? Давайте одразу кинемо тут циліндри, тобто основні. В принципі, на сітку зараз пофіг. Я хочу поки просто примірятись. Де воно буде розташовуватись. Ставимо в центрі його. Циліндр по розміру доволі великий. Я не знаю, мені ця ручка прям дуже подобається. Капець, може її зробити. Хазе, подивимось. Доволі широкий циліндр. Ну тут і манометр менший насправді. Але хай вже буде поки такий. Єдине, що він не має бути прям впритик, бо він проходить наскрізь, трошки на відстані. Давайте трохи менше його зробимо. Зовсім трошки менше. Ця штука буде десь тут, судячи з рефу. Цієї штуки не буде. Буде отак. Так, тут трубку опустимо. Є. Так, окей. Значить, іде у нас трубочка, заходить в циліндрик. Тут йдуть додаткові елементи, що, в принципі, прикольно теж. Ну вони тут теж є. Просто їх погано видно. Окей. Давайте накидаємо. Теж поки що дуже грубо, болванками. Тобто йде один елемент. Так, я думаю, що ось ця вся штукенція йде десь отак. Якщо судити по ось цих відстанях. Тобто відстань від сюди до сюди в нас отака, да? І ми це якби фіксуємо собі. Ось вона. Взагалі, зазвичай, якщо ти не знаєш, якого розміру об'єкт, там окрема деталь об'єкту або на якій відстані вона знаходиться, завжди в порівнянні з чимось вимірюй. Тобто, не знаю, знову взяти там ось цей болтик, де він знаходиться, ти маєш розуміти, що ось ці відстані, вони приблизно однакові, тобто зберігай однаковість ось цих відстаней. Що тут в нас, наприклад, можна формами міряти. Ось у нас ось така форма йде, да? Можна намалювати собі таку форму. Якщо вона не схожа на те, що ти зробив, значить треба трохи порухати щось. Ось такими речами я і мірю. Там теж відстань від одного до іншого об'єкту, від цієї що це таке, бумажки, да, знову до болтика, скільки це візуально воно займає. Да, і знову в порівнянні, тобто тут така. Тобто тут, грубо кажучи, один відстань, тут 1 і 2 хай буде. В пропорціях я маю на увазі. Ось таким чином це працює.
Так, давайте ще третій об'єкт. Це в нас ось така блямба. Теж дивимося, закінчується вона майже на кінці нашого вогнегасника. Але мені здається, що це занадто далеко, бо тут ще плюс перспектива. Ось тут воно закінчується десь отак, і ще в нас є відстань. Отака відстань є в нас. Так. Тому давайте щось ближче до цього. От якраз як зараз я зробив, плюс-мінус на те воно і виходить. Трубку тоді давайте здвинемо. Я думаю, що цей вертекс можна прибрати. От десь отак. Десь отак воно і виходить. Тут по радіусу можна теж. З радіусом можна теж трошки погратись тут. Можливо, не такий широкий цей наш манометр, потім подивимось. Тут, значить, циліндр. Та? Циліндр входить в циліндр, але нижня частина в нас має якісь додаткові форми. Насправді. Ага, ось тут трошки видно. Тобто ось це йде циліндрична типу частина. Потім вона входить типу в квадрат, який має ще в собі квадрат інший. Тобто, грубо кажучи, от така фігня там. Космічний корабель. Ну давайте щось накидаємо, схоже. Якщо щось не так, завжди можна видалити, прибрати. Не страшно. Ми все ж таки не ракети будуємо, а всього-навсього 3D-об'єкти. Так. Циліндр. Давайте зробимо так, щоб воно прямо впритик ось тут доторкалось цього циліндру. І думаю, що це буде ок. Висота цього кубіка десь така. Ну, тобто ми бачимо знову ось ці відстані, да? Тобто одна відстань і ось інша відстань. Я думаю, що приблизно так, як я зробив. Далі є ось цей незрозумілий екструдік додатковий. Зробимо його абсолютно теж симетричним. Хай він і тут буде, і там буде. Якось так. В цілому, звісно, можемо відійти від концепту і зробити, наприклад, так. Нам простіше тоді буде з'єднувати циліндр з цією формою. Взагалі дивно виглядає, чесно кажучи, я не знаю. Чесно кажучи, дуже дивно виглядає ця форма. Чи є в нас рефи більш зрозумілі? Тут теж просто. Не знаю, мені насправді ось ця штука більше подобається. Циліндр іде, потім ось така фігня, воно якось логічніше. Тут теж саме, до речі. Давайте так і зробимо, насправді. Давайте так і зробимо, я думаю, не будемо цю вигадувати історію. Ну, тут, до речі, якраз квадрат. Тут квадрат. Як мінімум, мені екструди ось ці не подобаються, незрозумілі. Що просто квадрат буде? Що просто квадрат? А ну-ка, а якщо ми все ж таки повернемо ту штуку? Да. Ось тут, до речі, ще квадратик, да? В принципі, воно непогано виглядає. Ну, от саме тут, наприклад. Так. Якщо ми зробимо так. Давайте так залишимо. Воно мені більше, чесно кажучи, подобається. Ніж оця незрозуміла фігня.
Так. Ну, тут взагалі немає. Тут одразу йде циліндр. Хоча теж цікаво. Цікавий дизайн. Тут, до речі, видно, як кріпляться ручки. Це треба запам'ятати. Це реф. Окей. Візьмемо, значить, цю от історію. Так, сорі, що я так бігаю поміж рефами, бо так воно мені зрозуміліше. Давайте тут трошки порухаємо. Тобто центр цієї штуки буде десь тут. Цю можна вище. Да, я думаю, якщо ми отак от його об'єднаємо, буде окей. До речі. А ну-ка, якщо я візьму ось це. Так, його поставлю в іншу сторону. Я думаю, якщо зробити радіус ось цієї історії абсолютно такий, як тут, буде простіше їх об'єднати. Вони, в принципі, дуже схожі, тому я думаю, що в цьому має сенс. В цьому є сенс. Так. Окей. Так, з цією частинкою. Давайте повернемось сюди. Ага. Так, тут трубка в нас не доходить точно до самого верху. До самого верху вона не доходить. Ось тут вона кріпиться таким чином. Тут не зовсім зрозуміло. Ну, тобто на якомусь моменті ця труба, вона, в принципі, закінчується. Можемо, як тут, наприклад, зробити. Ну, це чужа робота. Не хочеться її брати. Але історія дуже схожа всюди. Історія дуже всюди схожа. До речі, та сама штука, да, йде у нас тин-тин-тин. Окей, давайте, значить, зробимо так. Зробимо. Що воно доходить сюди. Ручки ширше. Хоча вони і так широкі, я не знаю. Можемо тут обрізати. Ось так. Це відрізати. Тут закрити. Мені не зовсім зрозуміла тут конструкція. От в цьому проблема. Окей, якщо ми отак зробимо, тут закінчимо, і тут у нас має все перейти плавно в квадратну форму, так? Пум-пум-пум-пум. Квадратна форма, в принципі, яка може йти сюди. Це в ZBrush, до речі, буде зручно все об'єднати. І гарненько заполішити. Мені подобається ось цей момент, да, як воно зробили. Мені подобається цей момент. Так, а якщо ми так само тут зробимо, наприклад, так.
сюди. Тут оце буде зайве. Десь сюди доходить. І ось сюди. Так, ну по-любому під ручку тут треба ось цей нахил. В принципі, з нахилом не буде проблем. Ми його легесенько так робимо. Так, тут можна панчі зробити, що він дозволить. А він не дозволяє нам, да? Чи дозволяє? Ні, дозволив, окей. Так, панчі це, до речі, аддон від Machine 3 Tools, да? Чи Machine Tools. Дуже прикольна річ. Окей. Якщо ми ось так це залишаємо, давайте симетрію кинемо. Так, на ось такі речі потрібно, я думаю, більше рефів. Так, куди мені тут G? Global, Origin. Оп. О. Стоп, не так. В ту сторону. Так, якщо ми таким чином це робимо, да. Мені не подобаються ось ці дві піпки. Мені не подобаються ці дві піпки. Тому є варіант опустити сюди. Так буде логічніше. Тоді доведеться опустити або підняти ось ці речі. Ось так. Насправді можна це зробити трохи менше. Давайте якось отак трохи порухаємо пропорції. Бам, бам. Знову трубку опустимо. В цілому ок. В цілому ок. Цю штуку можна видалити. Тобто буде ось такий квадрат. Не знаю, може на рефах прям такого варіанту не буде. Вони всі абсолютно якісь різні. Якісь такі намудрені. Тут щось заходить, виходить, переходить. Не знаю, будемо робити свій. Пам-пам-пам. Так. Трубка під манометр проходить наскрізь, як ми планували. Так, вона в центрі. Да, все чітко. Вона в центрі. Мені не подобається зараз її розташування, тому давайте теж придумаємо, куди його можна засунути. Куди його можна засунути? Так, тут у нас сварочка йде. Тут у нас іде сварочка. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, ну, ось цей механізм ми не будемо моделити, тому що його не видно абсолютно. Так, ну ось ми бачимо, наприклад, варіант, як воно з'єднується, да, такий. Буква Х, буква X. В принципі, ок, чому ні? Давайте ще трохи порухаємо ось ці речі всі. Упс. Отак піднімемо. Манометр трошки менше. І ще раз повернемось до цього рефу. Ні, не до цього. Секунду. Ось цей. Місце стику в нас
тут можемо, в принципі, змістити, да? Або чітко по центру ось тут, або ще далі. В принципі, на рефі воно в глибині десь знаходиться, тому можемо прив'язатися до цієї лінії, наприклад. І ось так і залишити. Я думаю, що цілком можливий варіант. Взагалі цікаво буде це під сабдів зробити. Гарний такий елемент для тренування. Так, тут у нас дірочка йде. Можемо її показати для приколу. До речі, є тут штучка, називається Cavity. Інколи корисно її включати, для того, щоб бачити більше тіней, більше еджів додаткових. Да, можна тут підрегулювати параметри. В принципі, зараз мені це не дуже потрібно. Прикольна ось ця гаєчка, мені подобається. Замість просто такої штуки, да. Хоча це теж нічого так. Окей. Хай буде як є. Так, манометр сам ззаду теж має всякі цікаві екструди. Давайте помітимо їх швиденько. Пум. Один. Там десь ще один. І останній це він ось такий під нахилом. Ну, десь так. Десь так. Тільки тут зробимо товстіше. Так, я не впевнений, чесно кажучи, ось цією історією. Можливо, має сенс ручку зробити прямою. Мені здається, це логічніший варіант, ніж те, що ми маємо тут. Хоча і тут він теж такий під нахилом. Да, варіантів багато, як це можна робити. Просто з прямою механізм стику тут простіше, ну і зрозуміліше візуально. Тобто йде просто горизонтальна лінія, на неї кладеться ручка, десь там всередині механізм з'єднання, елемент, точніше, з'єднання. І якби на цьому історія все. А тут в нас тут якісь нахили йдуть. Давайте цю трохи ширше зробимо. Мені подобаються ось ці елементи, які тут ідуть. Такі, наче як підтримочки, да, невеличкі. І подобається як тут. Тобто ось це наша трубка. І тут іде отака історія. Ну-ка, давайте спробуємо щось прикинути схоже. Так, ну це взагалі до ручки відноситься, тому воно має бути тут аж зверху. І що буде, якщо ми все ж таки зробимо прямою, да? Прямою. Буде якась така картина у нас в результаті. Давайте ручки ще накидаємо тут.
Іде ось ця історія, тобто йде стінка бокова, потім йде так, вона загинається, типу, потім ще одна стінка загинається сюди. Це, звісно, хотілося б теж показати все діло. Так, тут серединки в нас теорії не буде. З цих теж поки що не буде. Отвір під болтик, да? Давайте болтик прикинемо, де він тут стоїть. Десь тут. Так. Так. Приблизно. Значить, ця штука так само буде стояти в нас в центрі. Стоїть в центрі. Пополам її поріжемо. Це видаляємо. Робимо симетрію. Упс. Так, де, загубив. Це прибираємо. Широка. Занадто широка. Остаточніше. Тонкіше робимо. І ось так в ширину. Бах. Тут теж прибираємо внутрішні поліки, їх не треба робити, бо вони будуть заважати нам. І тут, ну, наче наша історія. Давайте швиденько поки що зробимо ось цей екструд фейсів тестовий. Ну, десь така ширина. Скільки там? 0. Давайте 0,2. 0,02. Тут так само. Бум. 0,02. Ага, сорі. Треба скинути трансформу, не забувати. Тут забагато, але поки так. Та воно все не зовсім ідеально рівне, нічого страшного, це ми потім пофіксимо. Зараз головне зрозуміти, чи правильно ми рухаємось взагалі з цією всією штукою. Так, тут ми візьмемо, трошки здвинемо. Тихіше. Тобто нам треба тут місце. Нам треба тут місце між цими ручками, та? Десь так. Ця штука теж буде така. Взагалі вона буде тонше, а по боках будуть стирчати просто шляпки. Тобто буде ось така десь фігня. Чікс. Є. Окей. Тут на цій історії нам треба ще додаткові елементи, які будуть якби огортати цю всю історію. Поки що так залишимо. Окей. Що ми маємо на даний момент? Трошки попрацювали над додатковими формами, над додатковими деталями. Не хочу сильно затягувати відос, вже година пройшла. Будемо такими маленькими порціями. Ще
наступний раз, я думаю, ми допрацюємо ось цей механізм вже фінально. Я думаю, що можливо ми спробуємо інший варіант ось цієї конструкції, тобто мені вона зараз не дуже, чесно кажучи, з точки зору візуального дизайну. Ось ця лінія дуже якась, не знаю, спрощена форма. Хочеться чогось адекватнішого. Або це візьмемо, або може змінимо ось тут нахил, тобто ручку зробимо нижню, кладемо її горизонтально, наприклад. До речі, схоже на клюв якоїсь птиці. Прикольно. І ось типу око. Да, спробуємо, можливо, іншу форму з ось цією деталю. В цілому, тут більше прям промоделювати нема чого. Через відос, я думаю, що почнемо вже робити хайпольку. Накидаємо сабдів і перейдемо в зебру. А після зебри вже наступні етапи. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступному відео.